спалахнуло 1,5 гектара побутових відходів. У Підгородному вчора вдень рятувальники отримали повідомлення від місцевих мешканців про сильний сморід. По приїзду виявили, що горить сміттєзвалище. Як виявилося, полум'я виникло на полігоні твердих побутових відходів. Декілька годин приборкували вогонь. Через масштабність пожежі довелося залучати бригади рятувальників з сусідніх міст. Загасити вогонь вдалося лише під вечір. Спільними діями понад 30 вогнеборців.